У Славутич ця велика фура приїжджає не вперше. Цього разу благодійники з ICM привезли допомогу для Славутичської міської лікарні для внутрішньо переміщених осіб та маломобільних груп населення. Міський голова Юрій Фомічов спеціально приїхав у медичне містечко, щоб подякувати благодійному фонду ICM України в особі пана Христиана Карера та Тетяни Гребінщикової. Можна сміливо говорити, що керівництво нашого міста та керівництво благодійного фонду ICM України знайомі не перший рік. Як завжди, з ICM, з фондом працювати дуже класно, дуже комфортно. Це вже наші справжні друзі, тому що це завжди те, що ми замовляємо, це завжди узгоджені позиції. Сьогодні ми отримали продуктові набори для наших внутрішньо переселених осіб і не лише для них. Цей раз ми маємо і для людей з інвалідністю. Ми точно знаємо, що для кого приїхало і кому ми допомагаємо. Лікарня отримала по своїй заявці, взагалі, все, що хотіли, от в медикаментах, в засобах гігієни, в тому числі, в речах медичних, я в тому не розбираюся, але я бачу по їх обличчям, що вони дуже задоволені, дуже щасливі. Тому велика подяка Христиану, велика подяка Тетяні. Завжди дуже приємно бачити їх тут в Славутичі, тому що вони такі, ми навіть жартуємо. Черговий Новий рік, приїхав Дід Мороз, щось привіз. І це справді так і є. Це просто системна, постійна робота, не перший раз в Славутичі. І просто дякую. Просто дякую від цих, хто отримає цю допомогу. А ми вже працюємо на іншому рівні сьогодні. У нас є окрема людина, яка займається виключно саме допомогою для ВПО, гуманітарну допомогу. У нас є гуманітарний центр, де славутичани можуть долучитись, принести свої речі, залишити. І люди приходять і обирають те, що їм треба. Зараз зміна сезонів. Люди приїхали взимку до нас або ще осінню. Зараз весна, треба знову там переодягати щось. І з цим працюємо. Отримали також ковдри. Ще є опалювальний сезон, слава Богу. Але ж ми знаємо, що ситуація може змінитись в будь-який момент. Прильот, нема електроенергії, нема опалення, і ми маємо реагувати на це. Тому напрямків дуже багато. Напрямків співпраці, завжди це і обладнання, і все необхідне для нас. Тому я нормально переклав все. Замечательно. Спасибо вам за теплий прийом. Тут фура єлі-єлі заїхала, але все-таки, видите, як. Очень даже. Водій просто віртуоз. Правда, сказав, що треба буде шлагбаум зламати. І ребята ваші, вони віртуози. Вручну розбирають вже. Кінцю скоро. Відповідно до раніше складеного запиту, медики отримали допомогу у вигляді лікарських засобів, медичних допоможних виробів, витратних матеріалів. Найкраще, що до нас сьогодні прибули, це медичні матеріали для пацієнтів, які потребують ортопедії та травматологічної реабілітації у нашій лікарні. По-перше, це є ортези та бандажі на кінцівки для наших пацієнтів. Це дасть нам змогу значно краще проводити ранні і післяопераційні та пізні післяопераційні етапи та значно покращить надання медичної допомоги в розрізі реабілітаційної допомоги нашим пацієнтам. Також, якщо буде потрібно, ортези, бандажі будуть використовуватись при наданні першої медичної допомоги постраждалим, щоб не втратити гіпсовочний матеріал, це минуле сторіччя, на жаль. Це є більш сучасною альтернативою. Також прибула велика кількість антибактеріальних препаратів, які будуть також використовуватися у ранньому післяопераційному, пізньому післяопераційному періоді та до оперативних втручань для запобігання розпосюдження бактеріальних інфекцій у нашій лікарні. А Славутичський міський центр соціальних служб видасть продуктові набори, одіяла, набори індивідуальної гігієни внутрішньо переміщеним особам, що мешкають у місті та в центрі компактного проживання переселенців. Управління соціального захисту населення спільно з центром «Благодар» буде видавати продуктові набори, засоби гігієни маломобільних верств населення, що проживають у місті. Відмінний подарунок напередодні Великодніх свят. Допомога дозволить сім'ям, які вимушено покинули свої домівки і зараз проживають у Славутичі, відчути доброту і турботу. А в нашій лікарні стало трохи більше дефіцитних лікарських засобів і нових препаратів. А міський голова запросив благодійників ICM до Славутича знову. Дорогого не знають, а найближчим часом, коли відремонтують ще один міст, вона стане коротшою і комфортнішою. І судячи по щирій та широкій посмішки, ми з ними зустрічаємось не востаннє. Все, що скажеться, діло не в кінець, і всі будуть в Україні.